Всім привіт! 19-та підбірка саморобок для риболовлі. Заварюйте чайок, всім приємного перегляду. Спочатку зробимо надійну застібку Big Fish. Робити будемо із пружинного нержавіючого дроту 1 мм. Робимо кільце, щоб внутрішній діаметр був приблизно 5 мм. Зайве відкусимо. Трохи відступивши від кільця, робимо загин на 180 градусів, прямо до дроту. Повинно вийти ось так. Відступаємо ще трохи і робимо загин в протилежному напрямку. Повинно вийти щось типу скрепки. Далі робимо загин 90 градусів, прямо по центру нашого кільця. І ще один загин. Формуємо сам гачок застібки. Повинно вийти ось так. Зайвий дріт відкусимо. Ось і все, застібка готова. Заводимо в кільце і за дріт чіпляємо гачком. Для теста застібки підвісив 5 бутлів з водою загальною вагою приблизно 30 кг. А застібки хоч би що. Вирішив, що цього мало, і додав велосипеда. Примотав скотчем. Як бачили, застібка хоч і напряглась, але не розстібнулась. Тест на надійність пройдено успішно. Перед тим, як ми продовжимо далі, хотів подякувати спонсорам каналу, хто купує мої саморобні снасті для риболовлі. Завдяки вам я і надалі можу працювати над створенням нових приманок і публікувати відео. Друга саморобка у нас буде блешняна жереха. За основу взяв японську блешню васабі від Norias. Одну із самих уловистих блешень на жереха. Але форму переробив, зробив більш ширшу і коротшу, щоб блешня йшла в верхній шарах води, де в основному і ганяє жерех малька. Залудимо 4 шматочки латуні 1,5 мм. Складемо один на одного і спаяємо. Шаблон обводимо маркером. Обріжемо зайве. Далі вручну вже більш точно підганяємо напилком в лещатах. Заготовку зажав між дерев'яними брусками, щоб не пошкодити латунь. Ось така форма у нас вийшла. Далі робимо розбітку бокових частин. Знімаємо їх під кутом, приблизно 45 градусів. І у вузькій частині блешні робимо ложбину. Ось таким чином. Тепер дуже обережно, не кваплячись, знімаємо під кутом по всій площині, в сторону ширшої частини блешні, охолоджуючи заготовку в воді.
отримуємо ось таку форму. Свердлимо отвори. Оформимо блешню, щоб вона не тільки ловила рибу, а й радувала наше око. Окунаємо в розчин хімічного сріблення. Посилання на розчин і інструкцію залишу в описі. Покриємо блешню над міцним катафорезним лаком. На блок уживлення виставимо напругу 30 В. Активуємо поверхню. Занурюємо в катафорезний лак на декілька секунд. Далі знову в активатор. Запікаємо при температурі 130 градусів. Візьмемо трішки зеленого люмінофору. Розвели його за бокситкою і нанесемо на блешню. Не знаю, чи Жереху сподобається цей люмінофор, але перевірити треба. Трійник 5-го номера оснастив шерстю кози. Такі ж самі роблять для судакової блешні бух. Гра блешні при рівномірній проводці. Гра блешні при вертикальній проводці. І остання саморобка на сьогодні – це третя версія риболовного болта. Візьмемо кришечку від 6-літрової фляшечки. Малюємо радіус на латуні 0,5. Вирізаємо. Малюємо пропелер і теж виріжемо. Свердлимо отвір в 1 мм. Вигнемо лопасті під кутом. В болту робимо паз повздовж. Настругаємо трошки припою. Добавимо його в той паз. Капельку активного флюсу F5. Ставимо крило в паз. І пропаяємо. За допомогою дроту визначаємо, де треба сверлити отвори під карабін. Сверлимо. Пройдемось алмазною фрезою для декору. Робимо стрімер з гачком на дроті. Як такого зробити, я показував в нещодавному відео. Одягнемо латунну бусину. Далі пропелер. Заводимо дріт в нижній отвір. І кріпимо таким чином, щоб гачок був направлений вверх. Якщо робити без стрімера, то цикада взагалі сама по собі просто топ. І робиться дуже просто. Рекомендую. Вага 7,5 грамів. Пропелер крутиться дуже добре, а от довжину стрімера треба трохи укоротити, щоб гра самого крила була більш розмашиста. Першу версію рибацького болта я так і не розловив. А ось на другу у кінці вже покльовували. На третю версію, впевнений, буде стояти окунева черга. Дякую за увагу. Слава Україні!